Заходим мы на улицу Мастер-шеф. Рахуйте це своєрідним екзаменом, який ви будете складати перед дуже поважними гостями. Я кажу про учасників другого сезону «Мастер-шеф професіонали». Можна смотреть меню? Бургер. Толя, тобі можна, мені нельзя. Ребята, видели, там ребра-капут є. Ребра-капут, я вот это на них смотрю. Это нам, наверное, капут или после этих ребер, судя по всему, да? Хорошо смотритесь. Орлы. Взаимно. Вы тоже ничего. Такой, знаешь, мать и дитя. А почему бы и нет? Ну, как ты считаешь, если мне 48, чего же не мать? Ну да, Эдик, в принципе, похож на мать. А ты на дитя похож, которое балаболит неизвестно что. Особенно в комментариях, я тебе еще припомню. Ну, если вспомнишь, расскажешь. Да втягуйся, втягуйся, сейчас стейк надо подать. Я похудал, успокойся, ты уже меня сколько будешь за это дочпывать нині, что я не... 5 килограммов, что вы от меня хотите? Меня то, до шаурмы, то до шаурмы, чи після шаурмы? Да я не всю изъев. Бегу к своим любимым дорогим гостям. И понимаю, что за каждым столом у меня там сегодня есть друзья и знакомые. Вот. Толика, короче, Толика я обожаю. У меня вся семья просто Толика гниду нещасну. За гниду нещасну просто я в школе. Я же смотрела, мы с мамой просто, короче, я приходила со школы, мы с мамой садились типа вечерком смотреть «Мастер-шеф», и там же Толик со своей гнидой нещасной. Мы его обожали просто, капец. Та й порції великі, щоб було побагато. Толя. Знакомились с Валентином. Он же такой, типа, о, здрасте, как вас зовут, берет меня за ручку. Вот, не замечает кольца на руке в этот момент. Здрасте. Я Ира. Приятно познакомиться. Давай пить вино. Чё? Давай арончини. Хорошо. И пирог. Класс. И бокал игристого. А еще? А губу закатать не хочешь? Да, Ефим работал у меня на кухне. Работал недолго, вылетел оттуда с треском. Второй раз, кстати, он у меня два раза работал, два раза с треском вылетал, типа, чтобы я прям тебя больше не видела. Потому что в первый раз он, я посчитала, что он молодой зеленый, но типа он мне срач на кухне устроил. Вот. А во второй раз у него то спина болела, то голова, то, короче, понос, то золотуха, то на него ветер подул, он заболел. И типа, короче, типа из там 30 рабочих дней, он типа, если 10 появился, то типа да. И, короче, типа я его прям, типа, вот прям уволила прям совсем, чтобы он просто не появился. Являлся и не портил мне жизнь. Поэтому было стрёмно, что типа сегодня ему придется голосовать. Я такая... Это невкусно. Слушайте, у меня в машине соль есть. Может привезти? Силь то била смерть света, не можно. Некрасорическую можно. Нельзя. Что, Света, все? Минус один. Все в порядке? Может быть, водички принести? Да. Сейчас, одну секундочку. Отравили жінку. Виходят к нам все ж красавцы, все такие счастливые. Толик, лапулечка. Похудав Толик, такий красивий, вот, я тобі так скажу. І Юля похудала, і Толик похудав. Но Толик набагато симпатичніше виглядає, такий от. Майбутній депутат. Так що ти подумай? Я буду голосувати. Він за мене, а я за нього. Ой, Сашка постригся, сьогодні він був взагалі симпатюлечка, всі оцінили, всі говорили о його причосі, не так, як ребята, які прийшли, а як прическа Саші змінилась. Марино. Як бачите позаду, 8 абсолютно різних інгредієнтів. Від найвишуканіших гребінців до так званої собачої радості – ліверної ковбаси. Хоча не знаю, чому її так прозвали. Навіть дуже голодна собака 10 разів подумає, перш ніж її з'їсти. Так от, Марино, саме вам належить розподілити ці інгредієнти між своїми суперниками. Це треш. Остаемся мы с Юлей, остается ливерная колбаса и остается карп. Мне хочется Машу поставить на рыбу. У меня сразу к ливерке, да? Ливерка, привет! И она мне такая, привет, Юль, мы тебя ждем, такие три колбаски. Я же стою, смотрю на эту ливерку с такими, знаешь, с горькими слезами, она мне машет, лежит, думаю, ну что мы с тобой, Кетя, будем робити?
Юлічка. Юлечко, я уявляю, як вам зараз прикро. І Савий. І знаєте що? Якось це зовсім не чесно. Шансів приготувати щось гідне з ліверки вкрай мало. І, до речі, ми не одразу вам всім повідомили додаткові умови. Той, хто отримає найгірший інгредієнт, також буде обирати продукти для суперників. Неожиданий поворот. Неожиданий поворот. It's very круто. Wow. Yeah. Час розплати настав. Ой, я думаю, тут прям все поднапряглись. Ну, не все. Знали, кому надо напрягаться. Пожалуйста. Юлю, що там за інгредієнт? Ребра свинячі. Ага. Будь ласка, думаю, розвлекайтесь. О, боже мой, что же я буду делать? Это же ребра из свинины, у меня шоколад. Я же такая глупенькая, не знаю, как их совместить. Судорожный смех, и все хорошо, а сама я понимаю, что ни хрена там не хорошо. Біля мене Марина стоїть з яблучками, яка дуже хотіла сильно готувати десерт. Але Юля навряд ли зараз буде тут щадити і буде жаліти. І Юля виносить цибулю. Цибулю. Лук? Лук. Колюш. Іграємо по-взрослому, так іграємо. Это твої сльози? Нет, Кисюля, это твои слезы как раз, а не мои. Хай поплачет. Мне-то что плакать? Я человек творческий, я что-нибудь придумаю. Выходим первыми я, Мира и Ира. Значить так, там є підсмажені гребінці з крекером, на якому тартар з гребінця і сібаса. Це все на желе з томатів і бульйон сібаса. Перш за все, мені дуже подобається презентація. У вас вийшла сучасна подача гребінців. І можна бульйончиком потім. Желе з томатів ніжне та казково підкреслює смак правильно просмажених гребінців. Гарна робота. Дякую. У мене була сьогодні ціла курка, тому хотілося по максимуму застосувати всі частини, які я там могла використати. Філе, яке начинила, нібито фаршироване філе. Далі на основі кісток, крил я зробила щось схоже на соус жу. Робила пюре на основі моркви, карамелізований цибуля-шалот, де також додавала цедру і сік апельсин. І зробила шкварки з курки і чіпси з курки. Ого, як над куркою попрацювали. Мені дуже подобається, що ви в різних текстурах подали курку і використали її всі частини максимально раціонально, ефективно. Зрозуміла, смачна страва, яку б точно в ресторані доїли б до кінця. Дякую. Дякую. Значить, я зробила таке от желе із ліверки, я її витащила, обжарила з луком-шалот, з чесноком, з яблуками. І соус у мене також на основі ліверки з красним перцем. І зверху сальса з яблуками і красним перцем, і перцем чилі. Дуже гарне поєднання з соусом із перцем та яблуками. Мені здається, це на таку класну і витончену ресторанну закуску тягне. Ой, який смачний зверху гарнір ваш.
А ми фуа-гра, фуа-гра, так. Ліверку брати. Слухай, це як з печінки, але мені не вистачає шматочку підсушеного хлібу і неймовірно смачно взагалі. Спасибо. Можете забирати страви та повертатись на місця. Спасибо. Молодець, Юля. Молодець, вона вміє викрутитись з будь-якої ситуації. Уже на той момент я розуміла, що я у хителі. А в чому таке, знаєш? Я не розумію людей, ну блін. Я коли є за що, ну, радіти, то бляха-муха, радіти треба по повній програмі. Я не розумію оцей адекватний стан. Я, блін, уже там така, типа, кителі, кителі. Заходимо ми в чорних фартухах на кухню мастер-шеф. Понятно. Боже. Понятно. Открываются двери. Мать моя женщина. Оце змішане якесь, Бог ти мій. Боже, всі. Можна обратно вийти? Зразу же шарики, сомбреро, стіл, який неймовірно важко тримати. И огроменные высоченные столы. Их, кстати, в течение сезона не было, но тут, походу, решили уже типа напоследок полирнуть, так сказать. Все вместе. А там что? Господи, боже мой. Дякую. Кто там є? Не знаю, чи це Бог, чи це рептилоїди, чи це хто-небудь. Типу. Всім вам дякую, братва, за те, що ви мене сьогодні врятували. Я сьогодні просто спокійно постою на балконі. Я настроена просто на то, чтобы забрать обратно свой белый. Извините за подробность. Белые трусики одела, чтобы быть белым. Вирішальна битва розпочинається просто зараз. Так, надо от Марины держаться подальше. Мама. Мама. Не расстраивайся, иди ко мне сюда. Что не расстраивайся? Ира, запрошу в компанию. Все. Таких красивих дівчат реально ще не було в жодному сезоні. Це зараз я не то, щоб просто сказати, але в натурі. Я вже писала. Таких красивих дівчат ще в жодному сезоні не було. Сказав тільки. Тільки якби ще ви не м'явкали і не кричали. А що вас там так веселить, балкон? Розкажіть, будь ласка. Діма говорить, що в нашому сезоні найкрасивіші дівчатки. Таких ще ні в якому не було. Ну, крім третього, крім третього, крім третього. А що б ще Діма сказав? Він тут один в гаремі. Звісно, йому треба докончати вам. Якщо чесно, реально, концентрація, я маю на увазі красивих дівчат, в цьому сезоні найбільше, мені здається. Він, в попередніх сезонах були дуже красиві дівчата, але їх не було настільки багато. Ага. Але ви чисто по візуалу, Дім, так? Красота. Красиві, талановиті, готують як смачно. Так, молодчинки. Вони найкращі. Красиві. Мені після цього конкурсу потрібно буде ботокс колоти, тому що я так щурюся від цього все. Не знаю, чи є такий вислів в Україні, але в Латинській Америці на кухні говорять «нарізала, як для курей». Бо кури не жують їжу, а хапають і ковтають великі шматки. Ваша страва виглядає охайною. Спасибо. Охайна нарізка, зважаючи на ті перешкоди, які у вас були. Як вам це вдалося? Я не знаю. Не знаю, руки как-то резали. Старалась сначала, пока было, как это сказать, не сказать время, пока еще шарик не лопнул, то я еще прям там, как это? С натхнением працювали, так? Можно сказать, да, так уделяла внимание. Юля, вы фея, потому что у вас сирого тиста немає. Дуже багато начинки. Тісто тонесеньке, воно все приготувалося. Клас, мені дуже подобається, що тісто хрустить, воно досі залишилося зверху хрустким. Дуже дякую, молодець.
Машо, ззовні ваша страва дуже презентабельна. Я б сказав, навіть найкраща серед усіх. Тоненьке тісто, є золотава скоринка, багато смачнючої начинки. Ви швидко працювали, але добре приготували усі елементи страви. Ви молодці, тому знімайте свої останні чорні фартухи та забирайте білі. Слава Богу, білі трусики помогли.